Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Затяжна гра у популізму у виконанні багатьох політиків, які замість допомоги країні в час війни обрали відверто брудний самопіар, схоже, в черговий раз закінчилася невдачею. На цей раз великі розуми продовжили свої перипетії щодо доплат військовим у розмірі 30 тисяч. Здавалося, після першої хвилі суспільного підбурювання, яка таки закінчилася голосуванням за повернення доплат вже позаду. Але деякі політики, як от п'ятий президент чи екс-голова Верховної Ради Дмитро Разумков, на цьому не зупинилися. Все схоже на те, що на житті військових вони разом із поплічниками готові піаритися вдень і вночі, при цьому ще й влаштовують публічні розбірки між собою. Так, причиною чергових непорозумінь стало те, що Рада прийняла в першому читанні законопроєкт номер 9342, яким надається 40-денна відпустка і встановлюються додаткові доплати військовослужбовцям. Зараз пропонується довша відпустка 40 днів без врахування часу на дорогу, додаткову нагороду для військових у розмірі від 30 до 100 тисяч гривень пропорційно до часу виконання бойових спеціальних завдань. Строковики будуть отримувати додаткових 6 тисяч гривень, а не безкоштовно. 2350 гривень на рівні стипендій будуть отримувати курсанти, мінімум 6 тисяч гривень будуть отримувати виведені поза штат. В порівнянні з попереднім законопроєктом все значно логічніше, адже, як відомо, бюджет на виплати у держави обмежений, а такий розподіл доплат більш справедливий. До того ж, голосування вже відбулося, проєкт очікує на друге читання. Здавалося б, які ще можуть виникати питання. Тут в гру вступив Дмитро Разумков. Він із невідомих причин вирішив заблокувати прийняття законопроєкту і запропонувати свій альтернативний. Він закріплює розмір щомісячних виплат для військових щонайменше в 30 тисяч гривень, щоб не залишати це на розсуд уряду, який знову кине наших захисників. При цьому Разумков наголосив, що стеля виплат залишається в розмірі 100 тисяч гривень. Законопроєкт також нібито пропонує вирішення питання поранених захисників, виведених поза штат. Якщо в основному законопроєкті влади пропонується перевести таких військових на щомісячну зарплатню у 6 тисяч гривень, фактично ще раз забравши у них гроші, ми пропонуємо зберегти, так як є на сьогодні у законодавстві, за ними попередню зарплату протягом 2 місяців з моменту виведення поза штат. У цей період їм командування шукатиме роботу на штабних посадах чи військоматах. Якщо роботи не знайдено, то військові підлягають звільненню з військової служби, окрім випадків, коли вони висловили бажання її продовжувати. У випадку продовження служби ІФУ вони поза штатом отримуватимуть 2 мінімальні зарплати. Станом на сьогодні це 13,4 тисячі гривень, роз'яснив Разумков. При цьому він наполягатиме на терміновому включенні до порядку денного сесії цього законопроєкту. Але до пана Разумкова виникає багато питань, головне з яких: а де ж державі взяти гроші на такі виплати всім військовослужбовцям? Цей хід Разумкова більш подібний на чергову спробу піару на військових та набивання собі балів в очах виборців. Хоча, якщо подивитися на законопроєкт тверезо, стає зрозуміло, що реалізувати його на практиці неможливо. Цим моментом невдалого піару Разумкова вирішили скористатися і вірні поплічники Порошенка. Так, депутатка від ЄС Софія Федина взялася до відкритої критики Разумкова. Розповісти про прийнятий у першому читанні законопроєкт без згадки колег та гучних звинувачень їй не вдалося. Голоса також Разумков заблокували прийняття законопроєкту в цілому. Хоча ми розуміємо, що до другого читання багато норм можуть бути змінені не на користь військовослужбовців, написала вона в соцмережах. Знову ж таки, все чітко обумовлено, тож така критика зі сторони Федини не зовсім доречна, принаймні на суспільний загал. Схоже, деяким українським депутатам потрібно схаменутися і таки взятися до виконання своїх прямих посадових обов'язків, що, зокрема, передбачають голосування за законопроєкти, які не лише не нашкодять країні та громадянам, а й покращать їхнє становище. Наразі ж уся тяганина із додатковими виплатами для військових у Раді виглядає як чергова гра політичних амбіцій опозиції влади, яка відчуває свій програш та турбується лише про власні рейтинги. На цьому мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.